Мої вітання, ви дивитесь АТВ. Сьогодні гість нашої студії – сумський міський голова Олександр Лисенко. Вітаю вас, Олександр Миколайович. Вітаю вас, дорогі сумчани. І говорити ми сьогодні будемо, ну, мені здається, майже про все, бо ви вже 4 роки на посаді. До речі, не вважаєте час проведеним марно? Я вважаю, що ми з нашою командою ми робили все, щоб дійсно використати цей час дуже позитивно, дуже ефективно, і щоб наші сумчани, наші люди це відчули. Якщо повернути час назад, знову погодились балотуватися на посаду очільника Сум? Ви знаєте, коли я приймав рішення балотуватися вже на після позачергових виборів, от у невеличкого терміну, коли я був, це, а в 15-му році, коли вже були вибори на повний термін, то я приймав рішення разом зі своєю родиною, разом зі своїми друзями, ну, а головне, це разом з сумчанами. Тому що ми тоді пройшли всі двори, всі громадські організації, всі, коли, майже всі колективи, ми задавали питання, чи надасте ви нам вотом довіри ще на наступні 5 років. І тоді люди сказали, треба йти і далі продовжити той напрямок, який ви для себе взяли. Ті всі... Тобто все б залишило так, як є? Все б залишило так, як є, ми пішли б працювати і далі. А надалі плани які? Надалі плани такі, що ми вже отримуємо не тільки на 20-й рік пропозиції, а ми вже плануємо свою роботу і на 21-й рік, тому що сьогодні в нас вже можна казати, що ми до Нового року презентуємо стратегію розвитку нашого міста 2030. Це, до речі, стратегія, чому до 30-го року, тому що вся Європа сьогодні розробляє стратегію до 30-го року, і всі міста зобов'язані це зробити. Ми йдемо одним із найперших. Ще Дніпро працює також в цьому напрямку. Але ми ось сьогодні плануємо вже свою роботу на, не тільки на середньостроковий період на 3 роки, а також уже і далі. І ми розуміємо, що сьогодні те, що ми почали робити, його треба закінчувати і нарощувати сьогодні темпи. Змінюється суспільство, змінюються умови, і ми повинні також змінювати своє життя на краще. Тобто Олександр Лисенко знову запропонує свою кандидатуру сумчанам на наступних виборах? Після того, як сумчани скажуть, що це треба робити. Олександр Миколаївич, от тоді, 4 роки тому, ви декларували головний принцип діяльності міської влади – це відкритість і прозорість. Вийшло? Ну, ви знаєте, я скажу так, що не тільки вийшло, а я думаю, що вважаю, що і виходить далі, тому що я пам'ятаю, як я працював депутатом, коли я не міг попасти навіть у владні кабінети, і не тільки там до міського голови колишнього, там, а і в інші кабінети було проблемно. Це, ну, може, депутату що ще й вдавалося, але я розумію, як людям складно це зробити. Тобто сьогодні тому сумчани ми відкрилися. Ми відкрилися повністю. Сьогодні до мене можуть люди прийти не тільки на особистий прийом, а просто я з 8 години на роботі, вони можуть прийти. Я годину з 8 до 9 я приділяю саме прийому громадян, у яких є проблемні питання, які треба терміново вирішити. У мене працюють на поверсі також мої помічники, вони з 8 до 9 і вони і далі також приймають цілий день всіх бажаючих, хто приходить. Тому ми працюємо 7 на 24. А отака відкритість ніколи не заважала? Ви знаєте, складно. Я думаю, всі пам'ятають, що коли люди не думали, що так можна кожен день потрапити, люди багато переходили на виконкоми, там, на апаратні наради, на сесії, багато людей було присутні. Коли люди зрозуміли, що можна приходити не тільки раз на місяць, то вони почали менше приходити саме на великі зібрання можновладців. Що стосується також ефективності нашої роботи щодо прийому громадян і виконання своїх обов'язків і доступності, то ми працюємо таким чином, що ми сьогодні зобов'язали, налаштували центр надання адміністративних послуг таким чином, щоб не було черг, щоб люди кожен день могли звертатися, тому що все ж таки процедура повинна бути такою, що якщо у вас проблема є якась там соціальна, то вам не обов'язково треба йти в соцзахист, якщо треба просто заяву подати, або якусь справочку отримати, довідочку, я маю на увазі, або якісь документи, ви повинні звернутися в ЦНАП, і вас там чекають, там є електронна черга, там є відповідні дівчата, які одразу приймають. І тут наш фронт-офіс, потім все це йде в бек-офіс, і ми опрацьовуємо ці документи, і ви також, вам кажуть, коли ви отримаєте ці документи. Якщо це потрібно, тобто не потрібно ходити по виконавчим органам, по відповідним структурним підрозділам. Все є, якщо це потрібно, то дійсно там вас також чекають. А чи пам'ятаєте ви, які визначили для себе пріоритети в роботі, очоливши Суми? Ну, звісно, пам'ятаю, що це було? Вони незмінні.
вони, я думаю, що вони тільки можуть бути збільшуватися. Ну, перше, це було, звісно, ми казали, що наш основний обов'язок, наше завдання – бути доступними і прозорими. Друге – це були дороги і тротуари. Третє – було житловий фонд тире ліфти. І я можу сьогодні сказати, що ми по житловому фонду досягли успіхів, яких мене завжди це цікавило питаннями, таких, які не було раніше. То одним з пунктів, що в мене було, це дійсно було в ті роки, ми казали, що ми не дамо працювати цьому підприємству «Суми житло», який був монополістом, і проведемо прозорий конкурс. Сьогодні у нас обслуговують декілька підприємств, і комунальні, і приватні житлові фонди. І сьогодні головне, що ми агітуємо мешканців визначатися і брати участь самим в управлінні. І сьогодні у нас вже десь 270 ОСББ створено, і ми хочемо, щоб вони всі працювали ефективно, бо не всі ще працюють ефективно. І я думаю, що ми прийдемо до того, щоб мешканці управляли своїм житловим фондом самі. І також дуже було для нас важливо це проведення конкурсу на вивезення ТБО, щоб сміття в нашому місті було менше, щоб воно вивозилося краще, вчасно це робилося. От. І багато інших питань, які над якими ми також працюємо. Олександр Миколаївич, на перших виборах вашу персону асоціювали з лінійкою, так? Коли ви вимірювали глибину ям на наших дорогах. Тепер головна асоціація, міський голова Лисенко – це євродвори. Не ображає? Адже мені от здається, що за прибудинковими територіями просто більше нічого не помічають. Мені подобається ваше таке питання з підвохом. Знаєте, я думаю, що мене люди, не всі люди асоціювали чи асоціюють з лінійкою, тому що це було якби трошки образливо тоді, але я пам'ятаю точно, як це було. Я вийшов зі школи, з 15-ї школи, з дитиною. Дитина вранці в портфелі була, зустрічала лінійка, ми йшли до машини, я підходжу, а у нас там такі біля 15-ї школи, тоді вулиця Пушкіна, тоді було багато, була невідремонтована, було куча ям, я беру цю лінійку, кажу, Даша, ну давай поміряємо. Ми поміряли, там було 23 чи 25, вже не пам'ятаю. Десь в Фейсбуці це є, гуляє це фото, де ми з нею міряємо, ясно, чітко, вона мені фоткає, потім вона, я її фоткаю. От зараз можу сказати, що і тоді я написав в Фейсбуці колишньому, що, по-моєму, ну, комусь з команди колишніх можновладців написав, друзі, хто буде ремонтувати дороги в нашому місті, Лермонтов чи Пушкін. Бо на Лермонтова біля 15-го будинку також дорога була. На мене там товариш жив, він вічно завжди до мене звертався, там, де підпірна стіна, бо, до речі, ми її зробили біля садочку. Вона також відремонтована, як і дорога. І ми відремонтували вже і Пушкіна, і Лермонтова. Але хтось там, хто мене, як кажуть, подкалує, там, трошки з гумором до мене, да, в Фейсбуці там десь раз одразу називають, або це фото показують. Ну, друзі, це нічого, якби я не стісняюся цього і не боюся, бо я вважаю, це не критика. А євродвори – це не образливо? Мер Лисенко тире євродвори. Ну, там, коли мене асоціюють з ремонтом доріг чи з ремонтом дворів, то я хочу сказати, що це перше, що мені люди почали надавати свої накази, коли я з ними зустрічався до виборів. Вони кажуть, відремонтуй дороги. І ми, я вам хочу сказати, що ми більше 60 доріг відремонтували. Ми відремонтували більше, десь, ну, більше півмільйона квадратних метрів. Тобто біля 540 тисяч квадратних метрів ми відремонтували. А в останнє коли лінійку брали? Чи не робили такого вже за свою каденцію? Ні, роблю. Ви знаєте, на Дорогомирська останній раз ми поїхали, я кажу, я, правда, в руки лінійку не брав, я просто хлопцям кажу, хлопці, я зараз візьму лінійку, поміряю, і тут буде 20 сантиметрів. Там то трошки ми засипали, не встигли поки ремонт зробити в цьому році, треба із комунікації там замінити спочатку, ну, наступний рік вона буде обов'язково. Ну, тобто, я так розумію, що ви задоволені темпами ремонту доріг? Доріг, тротуарів. Знаєте, бо це питання, як найчастіше сумчани задають. Я думаю, як нормальна людина, яка завжди критично ставиться не тільки до виконання своїх обов'язків, ну, ми повинні критично ставитися, тому що я не думаю, що є такі багато людей у світі, які, ось, я задоволений своїм життям, все в житті встиг, все дуже класно. Є дорога, яка не має питання в мене, є дороги, до яких є питання, і по якості також. І я неодноразово казав, там люки не замінили.
Там другий слой ніяк, там бордюри, дивлюся. Є питання, але ми ж для цього і працюємо, щоб питань не було. Я думаю, настане час, коли люди забудуть, що у нас було місто нерівних доріг, у нас місто Сум повинно бути містом рівних доріг. І це, до речі, буде. А ви знаєте, де ті дороги, які ще треба ремонтувати? Знаю. Всі? Я їх всі знаю, на всіх особисто був. Можу тільки десь якусь помилку допустити по міжквартальним. Угу. Або в приватному секторі якусь дорогу. Але і в приватному секторі є всі дороги. Ну, знаєте, я думаю, що це не дуже складно, а було б бажання це зробити. Ну, а в зв'язку з тим, що у нас неодноразово багато нарад проходять по цих питаннях і виїзних. Ми не сидимо в кабінеті, ми виїжджаємо і дивимося на які дороги, і треба звернути увагу. І звернення громадян, люди запрошують, ми приїжджаємо, дивимося, вони кажуть, будь ласка, зверніть на це увагу. Ага. На це. Тобто, Олександр Павлович, а от якщо серйозно, от ми вже почали говорити про євродвори. Коли двори наших багатоповерхівок, і не тільки, всі матимуть європейський вигляд? Ну, я вам так скажу, що не єдиними євродворами… Живе місто, так? Живе місто. Я, дійсно, це була проблема. І головне що? Ну, головне – стратегія. Тобто, якщо ми взялися за цю проблему, ми її знаємо, ми її вирішуємо, ми працюємо. Цей напрямок працює все. Це вже, як ви uh-huh. знаєте, як механізм, як алгоритм. І люди знають, що я всіх запевняю, друзі, що ми зробимо всі двори. Зараз у нас зроблено десь 350 до 400, якщо з перехідними ми порахуємо, або з тими, які там один двір і два будинки. Тобто, ну, десь будемо казати чітко, можу точно сказати, що 350 точно відремонтовано. Чи будемо подальше продовжувати цю роботу? Обов'язково будемо. Є відповідний графік на кожен рік. Формують депутати, до речі, активно вже другий рік поспіль надають свої пропозиції. Вони беруть їх від людей і потім, ну, але я також включаю. Щоб сумчани знали, що де активніші депутати, де там буде результат. Що не тільки голова формує тітульний список по євродворам. Але хочу сказати, те, що там приклеїлося, це євродвір, я також не бажаю це поганим. А історія, це ходить з того, як коли я жив в Німеччині, то я виходив з дому вранці, приходив, у мене чисті туфлі, все чисто, все класно. І сьогодні кажуть про плітку, там якась, що там перед виборами, до речі, там казали, дорога, друзі, ми коли виконали роботу, у нас квадратний метр був 280 гривень. То в той час, це перший рік нашої роботи, ми зробили там до 15 дворів. А тоді сквер на Покровський сквер, за рік до цього клали по 450, ну це повністю, тому що плітка десь коштувала 100 гривень, а все інше робота і супутні матеріали з бордюрами, то у нас було б майже вдвічі дешевше. І сьогодні, коли там хтось каже, що перед виборами, до речі, Верховну Раду було таке, вийду, будуть вибори, скажу, хто це казав, що всі будували свою політику і в подальшому будуть будувати на тому, що десь щось недопрацьовано, де погано. То, друзі, я всім хочу сказати, хто колись кудись буде йти на вибори, ну, до речі, це політики більше, тому що політики – це люди, які більшість з них нічого ніколи не зробила. Я всім хочу сказати, приходьте до людей і кажіть, що ви вмієте, що ви зробите і що ви вже зробили. На початку сьогодні ви сказали, як пріоритет визначали ремонт зношених міських комунікацій, житлового фонду, придбання комунального транспорту. Як на мене, ну, от кардинальних змін, зокрема, по транспорту немає. У нас по місту, як і раніше, курсують розбиті і переповнені пасажирами маршрутки. Їм залишилося, в наступному році у нас вже буде, в 20-му році у нас буде перший конкурс. Це вже коли будуть зникати оці жовті маршрутки. Це вже перші будуть маршрути, uh-huh. на яких будуть вже інші автобуси. І ми сьогодні перевізникам кажемо, друзі, у вас є час, пропонуйте вихід з ситуації. У нас вихід єдиний. За цей час ми придбали 47 uh-huh. засобів транспорту. Тролейбуси, це 24 тролейбуси і 23 автобуси. Автобусів було більше, якби антимонопольний комітет чомусь не визнав би нас монополістом. Я не зрозумів, ми з ними зараз і судимося, і пояснюємо, uh-huh. що ми не є монополістами, приватні також можуть купляти транспорт. Я думаю, ми в наступному році все ж таки це поновиться. Це наша можливість. Ми докажемо їм про те, що це ми не є монополістами, і далі будемо продовжувати. Ми зараз розглядаємо різні можливості. Я думаю, в наступному році у нас буде більше тролейбусів, тому що ми все ж таки на фініш державної програми по забезпеченню транспортом виходимо з співпраці з банком європейським інвестиційним. Все ж таки, я думаю, що вже будемо закінчувати, бо ми вже на тендери виходимо. Це 22 тролейбуси. Автобуси у нас також в планах, і це 100+.
Але ми зараз розглядаємо ще моменти по електроавтобусам. Я був в Києві, вже спілкувалися. Ну, це поки що не будемо розкривати всі таємниці щодо там можливої будівництва заводу тобто на території нашого міста. Є надія, що маршрутки так, ми... А маршрутки, я думаю, це вже минуле. І я думаю, от їм вони допрацюють і 100% що через рік на новому конкурсі. І ми, до речі, спеціально вже прийняли рішення про умови і наші вимоги на наступний конкурс, і там уже цього транспорту немає. А якщо говорити про інші галузі, ну от, приміром, освіта. Збудовано дитячий садочок на Хіммістечку, створений модернізований НВК-16 на Добровільній, так, існує заборона на залучення батьківських коштів на поточне утримання шкіл та дитячих садочків. А, до речі, ви впевнені, що це скрізь працює? Я маю на увазі, гроші. Гроші? Да, що їх не збирають. Я нещодавно їхав з Києва, прочитав у Фейсбуці про ясочку, що в садочку збирали на покраску огорожі і, по-моєму, на придбання пилососа. Я вам хочу сказати, коли я був депутатом, і я бачив, що відбувалося, наприклад, де, в тому садочку, де дитина моя ходила в школу. І там була така ситуація. Мене це цікавило, я казав, слухайте, ми готові щось допомогти. Але в мене було питання, чому не допомагає влада, чому не допомагають депутати, чому не допомагає держава, і які у вас проблеми. Я як депутат працював, допомагав садочку, щоб менше люди здавали коштів. Можна тільки там на свята на якісь, якщо ви хочете щось там придбати для своїх дітей, привітати для своїх дітей подарунки, щоб ви там на Новий рік їм вручили. А все інше, що це стосується двох статей, 22.10 і 22.40, це утримання. Ну, якщо написано в законі, що утримання за державні і міські кошти, то не можна цього робити і прикладатися на батьків. І пояснювати, що це благодійність. Це не можна категорично, і в місті Суми такого немає. Якщо у вас є сигнал, батьки, не здавайте кошти. Якщо у вас, вам кажуть, треба здати кошти, треба, такого слова немає. Немає. Благодійність ніхто не відміняв. Да, і я не можу це відмінити. І дехто йде по, по цьому напрямку, можливо, в школі, в садочку щось кажуть, там зробіть благодійність. Якщо ви хочете, робіть. Але на утримання нічого не повинно виділятися. На перший рік ми виділили 16 мільйонів. Це в перший рік, коли я сказав, все, стоп, вибачаю, 9 мільйонів. Зараз десь ми в позаминулому році було 16, минуло, по-моєму, вже десь 18, зараз ми виходимо на 19. Тобто ми виділяємо кошти. Наступний щороку рік заплановано також виділення коштів на утримання наших навчальних закладів і наших садочків. По садочкам я хочу сказати, що по ясочці був момент, дав команду, зараз розберуться, що відбувається. Ремонти шкіл, ремонти садочки. Багато людей сьогодні кажуть про проблеми. Коли питаєш про проблеми, дійсно всі кажуть про свій будинок. І у нас їх 1835 будинків, багатоповерхівок. І кожен каже про свою проблему. От ми, коли кажемо про ліфти, це було в програмі 4 роки, і ще наперед позачерговими виборами я теж казав про це, що ми будемо ремонтувати ліфти, тому що у нас було на зупинку 600 ліфтів тоді. До нас на ремонт ліфтів виділяли 3 мільйони 600 тисяч. Я як депутат міської ради звертався постійно 5 мільйонів на рік виділяти на ліфти. Зараз можу сказати, що ми відремонтували за цей час 467 ліфтів. І далі ми будемо це робити. І коли я кажу, що треба перше робити в будинку, а наступного року, слава Богу, в цьому році, в квітні місяці, вже вступив в дію закон про ЖКП новий, там чітко написано, що мешканці своїм голосуванням, 50+1, не мешканці, а власники житла, вони повинні визначатися, що в першу чергу ми ремонтуємо, чим ми їм допомагаємо. По програмах спільного фінансування, що вони перше роблять? Ліфт, покрівлю, інженерні мережі. Не ми самі визначаємося. І сьогодні, коли мешканці до нас звертаються, і, до речі, більше, звісно, в ОСББ вони активніші, то це ліфти. І я кажу, ви праві, тому це здоров'я, це безпека, і тому ми будемо над цим працювати. Потім йдуть у нас вже покрівлі, потім вже разом інженерні мережі. Тому ми далі Олександр будемо Миколаївич, працювати. А от про ремонт ви сказали, про садочки, про школи. Я хочу згадати там от про приємне, про енергоефективні заходи. Це утеплення садочків, шкіл. Так, чи всі я вже встигли зробити? Сказати. Дивіться, ну по школам, я думаю, що, от, наприклад, 25-та школа, 24-та школа, там, 22-га школа, 1-ша школа. Люди бачать, що вони вже зроблені. Я, до речі, хотів, зараз я продовжу цю мислі, коли я кажу людям про проблеми, всі кажуть, або житловий будинок, або тротуар, або дорога. Ніхто не каже про лікарню, ніхто не каже про школу, про садочок. А чому? Тому що або це вже люди дивляться, що це вирішується, і вони дивляться, процес пішов, значить, слава Богу. Ну, от я кажу, ці школи, що я назвав, а ще багато таких, які я не назвав,
то я думаю, що люди бачать, що відбувається. І ми ремонтуємо, і, до речі, не тільки і енергоутеплення робимо в рамках енергозбереження програми, яка у нас існує, а ми це робимо також за грантові кошти. У нас сьогодні багато грантів. Ми сьогодні участвуємо в міжнародних торгах, в міжнародних програмах. Ну, до речі, там далі міжнародні торги проходять тоді при визначенні підрядної організації. І ми пишемо програми, пишемо проєкти вже на Єврокомісію, на GIZ. Це на НЕВКО. Це не тільки кредитні кошти. Це кошти вже грантові, які є, ну, по-простому скажу, безкоштовними. Тобто нам без неповоротними. І це для нас теж дуже важливо, тому що за бюджет міста ми все швидко не зробимо. А що стосується садочків, то ми також в програмі ЄІБ, Європейського інвестиційного банку по фінансуванню, ми також вже виходимо на фінішну пряму і ми чекаємо кошти на 16 садочків. Будемо утеплювати, будуть красиві. Теплі. Знаєте, от щось згадалось мені таке прислів'я народне, да? Голова є, і там, але існує шия. Куди шия поверне, то туди голова і повернеться. У вашій команді... Це в родині так, не? Ну, в родині так, дружина, там чоловік. Ага. От в вашій команді є шия, чи все ж таки голова – це голова? Ви знаєте, от ми будемо, ми розробили стратегію, от в цій стратегії головне – це людина. І, в принципі, в усьому, що є в світі, головне – це людина. І коли ми кажемо про команду, а там чітко написано, що хто команда і хто розробник стратегії. Багато людей давали свої пропозиції, коли ми розробляли. І коли мене питають, хто розробляв стратегію, я говорю, люди. Дійсно, там тільки учасників записаних біля тисячі. І тоді, коли мене питають, яка ваша команда, кого вважаєте найкращою своєю командою? Я говорю, якщо я вам зараз буду перелічувати голів ОСББ, квартальні комітети, голів громадської організації, представників трудових колективів, просто друзів, знайомих, які є активні в нашому місті, оце є моя команда. Тобто вас кожен... як голову рухає, яка шия? У нас шия – це люди. В нашій родині, в нашій родині сумській, членом якої я себе відчуваю, у нас шия – це наша громада. Олександр Миколаївич, якого результату ви і ваша команда прагнете досягти в галузі медицини? Я вже не хочу зараз перелічувати ті об'єкти, які були зроблені, ті ремонти, те обладнання, яке придбавали для наших лікарень. Який кінцевий результат? Ви знаєте, ви такі нелегкі питання задаєте. Якщо я вам скажу, треба окрему програму зробити про ту реформу, яку нам сьогодні пропонують. Це дійсно цікава ситуація. Я про це зараз не буду казати. Я просто думаю, скажу зараз, на що ми звертаємо увагу. Коли я кажу про реформу медицини державного рівня, то її треба починати з реформи місцевої медицини. Коли людина приходить, треба було, щоб було нормальне відділення приймальне. Там сидів задоволений лікар з нормальною зарплатньою, нормальні були умови, нормальним обладнанням, а потім, щоб його він проходився в приймальне відділення. Або до сімейного лікаря. Потім, коли його відправляють на другий рівень, дуже до спеціаліста, щоб він туди прийшов, там дійсно був спеціаліст, який задоволений своєю роботою, який не планує зараз їхати в Польщу, який не просто направив його в приватну якусь клініку, де він там працює після обід або вихідний день. А щоб, тобто система повинна працювати. Але що ми робимо на місцевому рівні? Я сказав, друзі, відремонтувати всі лікарні, під'їзні шляхи до лікарень, відповідну техніку закупити. Якщо ви подивитеся сьогодні на лікарні, єдине ЦГБ, ми повністю її убезпечили, зробили повністю цокольний поверх, ми її убезпечили з того, щоб вона не руйнувалася. Зараз четверту ми лікарню будемо капітально ремонтувати центральний цей корпус, тому що він зараз тимчасово закритий на ремонт. Ми дитячу лікарню, утеплення буде в наступному році центрального корпусу. Але там всі відділення відремонтовані. В старому корпусі, де ми хірургію хочемо зробити, там продовжуються зараз ремонти. Тобто ми повинні підготувати матеріальну базу. Щодо медичної послуги, тут головне, щоб боротися за здоров'я і життя людини. Коли у нас не було ангіографа в нашій міській сфері лікування, я вважав це неправильно. Тому ми його придбали, і сьогодні, ви знаєте, велика кількість врятованих життів. Да. І коли мені там через місяць, через півтора місяці кажуть, Олександр Миколаївич, 40 врятованих життів. Зараз вже такої доповіді немає, я вже розумію, що йде процес, і слава Богу, і в нас є вже фахівці, які роблять відповідне і лікування, і діагностування,
і операційне втручання. І я хотів би сказати, щоб також сумчани це знали, що в цьому році ми зробили також на базі першої міської клінічної лікарні, ми зробили центр серцево-судинної патології. Не треба тепер, якщо інсульт, ми рятуємо сьогодні інсультних хворих. Це 3 години треба робити операцію. І сьогодні ці люди будуть не інвалідами. Понимаете? Тобто, у нас були випадки, коли людина була під 90 років, бабуся її забрали, вона вийшла і своїми ногами пішла додому. Дякувати. Буквально через 3 дні. Нещодавно всі ЗМІ надрукували гучний заголовок. В Сумах буде побудовано сміттєпереробний завод. Проте, ви, як міський голова, підписали лише меморандум про наміри з чехами. Тобто це навіть не офіційна угода. Сумчани, в принципі, вже бачили-перебачили такі обіцянки. От чи стане ця інформація більш-менш реальною і офіційною? Ви знаєте, я собі не дозволяв і якби не хотів, щоб це було раніше, 10 разів. Коли мені 10 проєктів приносили, 10 компаній, 10 представників, це були іноземці в тому числі, з нашими представниками, я не дозволяв собі оприлюднення даної інформації, поки все не перевіримо, не зробимо, на щось не вийдемо. Ми також з ними на 3-й раз, ми тільки підписали, я дозволив це собі це зробити, це меморандум, не угоду. Угоду я не підписав би без депутатів, без обговорення з фахівцями в громаді, тому що багато зараз почали в Фейсбуці писати, і я хочу долучитися, скажіть дещо. Друзі, обов'язково долучимося. Але я хочу вам сказати, що це не єдиний сьогодні наш проєкт. Тобто це не остаточно. У нас є ще венгри, є ще інша компанія. Але ми з ними підписали меморандум. Для чого? Щоб вони зрозуміли, що нам це цікаво, щоб ми зрозуміли, що їм цікаво, тому що поки вони не приїхали до нас, вони повинні були з консулом приїхати на 3-ю зустріч на підписання з консулом Чехії. А приїхали з заступником консула по економічним питанням. В принципі, нас це влаштувало, і ми підписали його присутності меморандум. Меморандум – це наші наміри. Після намірів ми зараз їдемо до нового року, ми їдемо в Чехію, дивимося на заводи, які вони побудували. Яким чином вони нам показують можливості фінансування, бо 80% – це чешські кошти, це кредитні кошти. Єдине, що дійсно там 3-4%, а не 24, як у нас, то ми зрозуміли їхні можливості. І це державне приватне партнерство. Тому що ми сьогодні це тільки приймаємо з узгодженням на рівні держави. Ми хочемо, щоб це було... Ми ж не хочемо в якусь халепу попасти. А що це... Завод буде. А що це... Ви хочете, щоб в Сумах з'явився? Це моя не мета, не просто ціль. Це, я вважаю, мій обов'язок. І обов'язок нормальної людини, яка думає про природу. Насан Миколаївич, я не можу не спитати про такі... об'єкти, як Театральна площа, стадіон «Авангард» і молодіжний центр «Романтика». Чи є світло в кінці тунелю? Світло є, і в «Романтиці»… Будуть завершені об'єкти. В «Романтиці» світло вже є. Значить, по «Романтиці» проєкт завершений. Нам залишилося розрахуватися з підрядною організацією для того, щоб ми ввели в експлуатацію. На жаль, такі правила, що поки ми повністю не розрахуємось, а ви знаєте, у нас які проблемні моменти з бюджетом, у нас сьогодні на соціальні програми немає, ми не можемо, не вистачає коштів, ви знаєте, виведення обласних підприємств, і в принципі, то складна ситуація в державі, ті області, у них теж складна сьогодні проблема з зарплатами лікарям. Що стосується саме нас, ми роботи закінчили, але зараз не розрахувалися. Поки не розрахуємося, ми не можемо ввести в експлуатацію. Поки ми не введемо в експлуатацію, я сказав, щоб там жодної людини не було. Тому що це безпека, це відповідальність. Друзі, не можна такого робити. Правила є правила, закон є закон. Завершимо, і немає ніякої спішки, і ми ж не якісь там 5-літку за 2 дні повинні зробити. Друзі, вона відремонтована, буде все зроблено. Нам теж хотілося Новий рік зустрічати в романтиці. Будемо зустрічати тоді інші свята. Що стосується «Авангарда»? Працюємо над поверненням документів. Я думаю, цю історію всі знають, коли з 28 мільйонів було знижено на торгах до 18 по закону на виконання даних робіт підрядну організацію. По закону ми не могли відмінити торги, тому що значне зниження ціни, і нас би звинуватили в тому, що корупційна, який, значить, він може зробити за 18, ви виставили 28, був 28 проєкт. Але ситуація така, що підрядна організація розраховувала на державну програму облаштування футбольних полів, а це 10 мільйонів, бігові дорожки 4 і поле 6. Це 10 мільйонів. Тому на 10 мільйонів він зменшив свою пропозицію, тому що приїжджав
голова бюджетного комітету і казав, що ви будете в програмі. Замміністра приїжджав, казав, що ви будете в програмі. І він зачув і це зробив. Виявилось так, що на 18 мільйонів роботи зроблені і зупинилися. Зараз проєкт на перевірці, пройде перевірку, далі буде і будемо далі, заберемо проєкт і будемо в наступному році обов'язково будемо робити. Дітальна площа, зараз ми вже робиться проєкт, і я хотів би на цьому зосередитися, що мені задавали питання, не буду згадувати ті, хто йшов на вибори, тому що вони недолуго задавали питання, неправильно, що там можна ноги поламати. Ми відремонтували пішохідну і проїзну частину. І зробили це красиво, нормально і якісно, і освітлення зробили. А самі чаші фонтана, то я вам хочу сказати, коли йшов на вибори, мені люди сказали, я прийшов і кажу, друзі, що робимо в першу чергу? В центрі міста чи те, що у вас сьогодні біля будинку? Наш будинок біля будинку, в нашому мікрорайоні, і там і транспорт. Там, де ми живемо, проводимо більше часу. Але зараз прийшов час робити центр. І що ми зробили? Ми зараз дійсно, ну, я ж не хочу, щоб мене рахували як мер, який будує фонтани тільки. Ми побудували фонтан в дитячому парку «Казка». Побудували, тому що він був в такому стані, що треба було вже будувати. Прийшов час, ми його зробили. І ще зараз, що стосується саме… Тобто для європейської площі вже час? Європейський фонтан відремонтували, він працює. В планах «Дружба», «Сквер», але я думаю, наступному році може почнемо тільки. Але час театральної площі прийшов. І вона буде відремонтована в наступному році. Зараз готовий, майже готовий проєкт, він на виході. Я думаю, ми після Нового року, ми його презентуємо. І ви бачили, забором вже парканом огороджено для того, щоб там можна роботи по демонтажу проводити. Тобто там буде театральна площа і фонтан? Там буде ніякої фонтан, торгової зони, ніякої торгової зони, ніяких магазинів, то ніякої парковки біля ніяких парку. Ніяких парковок, треба буде парковки, будь ласка, окремий проєкт, громадські слухання, громадські обговорення, згідно чинного законодавства. Попереду новорічно різдвяні свята. От ви, як міський голова, яке бажання будете загадувати у півночі? Я буду загадувати, а ви знаєте, не можна сказати, тому що тоді не збудеться. Добре, тоді що побажаєте сумчанам? Я просто побажаю сумчанам. Я хочу, друзі, щоб побажати вам загадати бажання в Новий рік. І я впевнений, що 100% воно збудеться. Загадайте, будь ласка, миру в нашій державі, миру і спокою в душах наших людей, щастя собі і своїй родині, своїм друзям, всім українцям, розвитку нашому суспільству. Я хочу, щоб кожен з нас зрозумів, що жити для себе не можна. Якщо ви будете жити для іншої людини, яка поруч з вами, яка десь далеко, то ви відчуєте, що ви щаслива людина. А ми всі хочемо бути щасливими. Я бажаю всім щастя. Ми вам дякуємо за сьогоднішню розмову. Нашим глядачам нагадаємо, що в студії телеканалу АТВ був сумський міський голова Олександр Лисенко. На сьогодні все. Втім, лишайтеся з АТВ, де завжди актуальна, тематична і вчасна інформація. На все добре. На все добре.